Активістка з Херсона Катерина Гандзюк померла напередодні у столичній лікарні. За попередньою інформацією, у неї відірвався тромб. Втім, остаточні результати експертизи про причини смерті стануть відомі приблизно через 2 дні. Нагадаю, у липні невідомий облив жінку сірчаною кислотою. Відтоді вона проходила складний курс лікування. 33-річна Катерина Гандзюк була депутатом Херсонської обласної та міської рад, радником Херсонського міського голови. Крім того, працювала національним волонтером ООН. 31 липня невідомий чоловік по дорозі на роботу облив жінку сірчаною кислотою. З численними опіками її доправили до обласної лікарні. Та вже наступного дня спеціальним санітарним літаком доставили у столичний опіковий центр. Саме там вона і померла. Лікарі поки що нічого не коментують, посилаючись на таємницю слідства. Я, як черговий лікар, також не маю права поки давати ніяких коментарів, тому чекайте, будь ласка. Поліція повідомляє, справа Катерини Гандзюк перекваліфікована із замаху на вбивство на скоєне навмисне вбивство. Більше інформації правоохоронці обіцяють після розтину тіла. Тим часом на цю трагічну подію відреагував президент. Я хочу зараз звернутися до правоохоронців. Було зроблено все можливе для того, щоб були знайдені вбивці, щоб вбивці були покарані. Опинилися на лаві підсудних, і ми всі маємо об'єднати зусилля для того, щоб це відбулося. Спільно допомогти правоохоронним органам, допомогти поліції для того, щоб зло було покарано. За даними ГПУ, вже допитали майже 400 осіб, провели десятки обшуків та оглядів. 5 чоловіків підозрюють в організації та здійсненні злочину. Усім суд вже обрав запобіжні заходи. Наразі під вартою перебувають Сергій Торбін та Микита Грабчук. Інші під цілодобовим домашнім арештом. Керівник Нацполіції Сергій Князів на своїй сторінці у Фейсбуці заявив, сподівається, що замовника видадуть затримані. Акції реквіями за загиблою минулого вечора пройшли у більш як 10 українських містах. У Києві вона відбулася під стінами будівлі МВС. До столичного мітингу долучилися щонайменше кілька сотень небайдужих. Катерина Сривкова, Руслан Сміщук, Володимир Дєдов, Павло Лисенко. Новини телеканал Інтер.